Привіт всім! Хочу продовжити сьогоднішній міні-ефір. Попередні це було про три речі, що відбулося з нами такого цікавого, що можна з вами поділитися новини. А зараз я хочу вам розповісти про дивні закони в Канаді. Да, ми зараз будемо розповідати про дивні закони в Канаді. Так от, в мене є такий попередній випуск, і в мене є ще дивні закони. Перше. В Канаді незаконно підробляти кленовий сироп. Тобто на пляшці повинно бути написано, що це кленовий сироп. Не може бути написано, що це кленовий сироп, але не, це не є на 100% кленовий сироп. Тобто це повинно бути з консистенцією кленового сиропу або ще щось. Перше, підробляти його не маєте права, не можна. Друге, незаконно здивовувати королеву Англії. Ну, зараз точно її вже не можна здивувати ніяк, але мається на увазі, що раніше навіть отак от підійти ззаду, так, типу, сказати «Привіт!» Не можна, не можна. Посадять, посадили би за це. Третє. В BC, Британській Колумбії, British Columbia, заборонено вбивати Sasquatch. Sasquatch – це, типу, такий Bigfoot. Це людина, яка живе в лісі. Це міфічна істота, його просто не існує, але його не можна вбивати. Так от, далі, переходимо. Номер 4. В місті Сурі заборонено робити сніговика, які більше, ніж 30 інчів висоту. 30 інчів висоту – це десь приблизно 1 сантиметр – це 2,5 інча. 1 інч – це 2,5 сантиметра, це тобто 70 сантиметрів висоту. Десь так не можна робити сніговика. Не можна, щоб він був вищий. От. От таким чином. Переходимо далі. Номер 5. Не можна фарбувати дерев'яні сходи, драбину, а також не можна кидати в вогонь дерев'яну ногу. Окей, дерев'яну ногу, я зрозуміла, чого не можна кидати. Мабуть, тому що вона буде з людиною приєднана. А до дерев'яних сходів є до цього пояснення. Тому що якщо фарбувати дерев'яні сходи, драбину, то вона може потріскатись, це може трапити щось погане до шурупчиків, фінтиків, коротше, вона зламається. І до цього не можна фарбувати драбину. Так що навіть і не думайте про це робити. Також в місті Петролія, Онтаріо, заборонено свистіти. Не можна. Так що хто їде в Петролію, не свистіть, будь ласка. Не те, що грошей не буде, а просто не свистіть. Ну, ви штраф заплатите. Так, номер 7. Заборонено в одній з перевозити алкоголь з однієї провінції в іншу провінцію. Знаю від товаришів, що вони з провінції Онтаріо в Квебек спокійно перевезли. Перевозили пиво і нічого. Але краще такого не робити, бо вдруг конна поліція вас ще зупинить. О, так, номер 8. Ще є місто Ошава в Онтаріо, в якому заборонено лазити по деревам. Так, що так, цього краще не робити. Ви в нас не білка, ви в нас людина, ходіть по землі. Так, такого, наступне. До 2018 року було заборонено, офіційно заборонено, робити вигляд, що ви займаєтесь чаклунством. Що, тобто ви відьма або чаклун. Тобто не просто займатися чаклунством, а робити вигляд. Тобто, по-англійськи це pretend. Тобто ви пишете, що нібито ви чаклун, але ви не чаклун. Окей. Ну, зараз зняли, походу, це значить, що хочете, то й робити. Також, і ще номер 10. Заборонено когось викликати на дуель. Я думаю, в принципі, це зрозуміло, да? Чого не можна когось викликати на дуель і кидатись, розкидатись перчатками. Правда? Скажи, Сарура. Да. І останнє, що я хотіла вам ще розказати, що заборонено, номер 11, заборонено на сьогодні ще розрізати монету. Кому в голову дійде розрізати монету? А я поясню. В 80-х роках була реклама по телевізору про суперножиці.
суперножиці, які все подряд просто різали. І в них була реклама біля про те, як вони різали металеві банки. І багато людей просто пробували розрізати все, що їм потраплялось. І це потраплялись монети. Так що після цього прийшло таке законодавство, така явичка, що не можна розрізати монет. От і все. Це все на сьогодні. Я вам говорю бай-бай!